Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. Приїхали ось з базару. Інна знов купує для птиці смаколики, добавки. Значить, вирішила взяти цей раз одне борошно м'ясокісткове, тому що було тільки одне борошно рибне. Зазвичай я беру тільки рибне для птиці, воно більш якісне. Ну, взяла ще й м'ясо кісткове, бо я колись брала. Ну, також даю, їдять, все нормально, але цей раз не було так багато. Це 40 гривень кісткове, м'ясо кісткове, верніше, а рибне 50 гривень. Такі зараз ціни. І взяла ще дві кормових крейди. Ось. Нехай будуть. Це такий запас для гранули і для зараз. Ну і для того, щоб додати моїм капарикам. У мене є такий ящик, куди я тут все складаю. Тут три кальцій фосфат в мене ще є. Ось цей примікс. І сюди поскладаємо. Напевне, хай так кульочкою буде. І кормові кормову крейду. Ось, тому що розходиться дуже швидко в гранулку. А воно ж все потрібно. Це зараз занесемо у хоздвір. Ось. Підемо судовою. Напевне, тут у мене ганяють кури. Молоді і дорослі разом всі. Да? Ух ти, тут такі. Два брата Кіндрата. Ух ти, мої зайки. Так, а це хто? Кокаїнка і молода курочка із виводка, там де кокаїни. Давайте, пішли, я буду вас годувати. Світло дали, електрику. Зараз буду давати їсти. Ходіть, ходіть. Тіпа, індичка. Вон її подружки, бачите? Казав мені хтось, писав в коментарях. О, вже, до речі, зламали вон квіти, ці чорнобривці. Що ваша індичка сумує. О, прийшли. Сумує, нема в неї компанії, нема в неї пари. Та де ж вона сумує? Вона ганяє разом з ними, зі всіма. Вона ж в себе вдома, вона повернулася додому. Нічого вона не сумує, все їй нормально. Вона почне сумувати тоді. Щось уже з'їла та. О, вже чимось, може, вдавилася. Що, вже щось попало? Що таке? Головою крутиш. Може, виноград уже наїлася. Почне сумувати тоді, коли почне гуляти, коли буде в неї брачний сезон. Клю-клю-клю-клю-клю, йди сюди. Ой, це що за свистки тут? Посіли, ти подивись. От ти подивись, які вони. Ці он доскинули палку одну. Зараз хочу їх нагодувати і випустити в цей в город, щоб ганяли. Да? Ох, ви ж мої бандюгани. Так, зараз. Так. Так, це в мене тут що? Зараз кину. Так, тут у мене що ще є? Дріжджі кормові. Тут у мене є якась ензешка кормове. Що? А, гранульоване вапно. Так. Це я зараз, ну, коротше, поскладаю, коли будуть в мене дві руки, бо зараз поки що я не можу це зробити. Що ти там вже? На. О, давайте, на ти. Тіпа. Тіпа. На ти, їжте трохи. Поїжте. Зараз натру їм що-небудь, там ще, по-моєму, є гарбуз один, щоб натерти. Он до ті вже прибігли, диви. Тіпа. Так. А ну-ка, дивимося. Яйко є. Накакуляли воно. Ай, забуваю, що я забула корзину принести. І там внизу? Ага. Ні, нема. То я сьогодні вже три забирала, п'ять. Що, прийшли всі сюди? Прийшли? Зараз будемо годуватися, чи що? Чи що будемо робити? А ви тут що? Качуреки. Привіт. Також їсти хочете, мої зайки?
Ви мої такі зайки. Бегемотіна, що ти там? Дивлюся, чи нема пацюків, бо я смаколиків пацюкам порозкладала. І тепер дивлюся, щоб цей, щоб, ну, якщо десь з'являться, то потрібно зразу їх викидати, закопувати. Їсти хочуть уже. Так. Даю зараз їсти, даю. Даю моїм малим петрушечкам. Зайка. Це зайка? Ціп-ціп-ціп. Вон там десь зайка, я чую, співає. Зайка. Зайка. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Зайка. Де та зайка? Воно зайка ззаду іде. Це вже молоді он туди ганяють. Бачите кокаїнки? Що, давати їсти? Давати? Зараз будемо давати. Так, що в нас тут? У нас тут десь завелися кури, які люблять виїдати гарбузи. Ану? Кш-кш. А? Що таке? Так. А що таке? Що таке куряки мої такі? Зоньки. Їсти хочете? Чекайте, зараз будемо їсти, зараз. Ну ось, 12-й годині з'явилось світло, я поки туди-сюди, диви, диви, їсть, дерті давиться. Все. Один гарбуз буде сьогодні, там ще на пару днів є і все, гарбузи закінчилися. Будуть, ну далі якраз уже і холод іде, скоро зима, то м'яких кабачків вже гарбузів нема, будуть вони їсти цей. Більше картоплю варену, вона більш калорійна, бо це більше таке, як іде, ну, вітамінне. Так, сюди насипемо трохи капушечки. Трохи зараз так насипемо. Нате вам. Їжте, їжте ракушечку. Бачите, курочки не сушки, ті, що несуться, вони активненько поїдають ракушку. Да, мої хороші. Всіх повипускала з тих двох вольєрів, бачите, тут всі вже і кохінхіни мішані, ці, що від півня кохінхіна, і барвисті, вон тут двоє бігають. Якби, ще ж кажу, хоз двір був сухий вже, він так уже трішки підсох, але якби взагалі вже був сухий, то вже вони б тут жили собі і взагалі вже змішалися б з іншими, і, ну, крім австралорпів. А так поки що я тільки молодих півнів сюди попереводила із того виводка з австралорпів. Ось до один, дивіться, цей що, чуб, такий грибінчик у нього гарний, купчастий. Ти такий зайка. Он там темненький, також ще два рябеньких, голошийка тут. Ну, коротше, ті, що там півники, бо там же ж у мене породисті курочки бігають. То я залишила з ними поки що тих півників, які не активні, а сюди вже перевела півників, які вже, воно, бачите, кукуріче вже все, які активненькі. А оці, що з кохінхінів, вони ще не активні. Бачите, вони значно довше дозрівають. Цим тільки 5 місяців, а цим також, ну, 5,5, але вони все одно ще не активні зовсім. Ось, ну, м'ясні породи, вони... От, чуть не вбила... Боже, чуть не вбила півня, господи! А чого ти сюди прийшов? А? М'ясні породи, вони, цей, вони значно довше дозрівають і ростуть довше, ну, тобто такі як брама, кохінхін. А м'ясо яєчні і яєчні, вони значно швидше ростуть, швидше починають нестися, швидше дозрівають, і такий у них великий плюс. І я б не сказала, що на м'ясо яєчних курях менше м'яса. В них чудово м'яса, там хватає того м'яса. Ось так що. Якщо б мене запитали, які б краще вибрати для себе, для господарства, не для породного розведення, просто кури, то я б сказала не несушки,
І не м'ясні, я б сказала, м'ясо яєчні. Ну, мене, до речі, частенько й запитують, які б ви порекомендували. Я б рекомендувала... Ой, боже, не туди. От уже. Я б порекомендувала все-таки брати такі або породу м'ясо яєчню. Є вони різні, там є і адлери серебри, срібні, і ливенські, кучинські. Ну, кучинська, напевне, більше все-таки до яєчної, ну, хоча, може, вона і м'ясо яєчне, точно вам сказати не можу, бо освіти такої я спеціальної не маю. Це тільки те, що я вивчала і цікавилася. Багато всяких є. Є полтавська, юрлівська голосиста, ну, дуже багато різних порід є м'ясо яєчних, дуже гарні по продуктивності, по вазі, по всьому. Дивіться, погнали. Куди пішли? Я ж їсти даю! От прибацані! Йдіть сюди! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! То ж їсти буду давати! Коротше, щось постояли, нема витримки в курей. Ну і плюс, я б дуже сильно рекомендувала, бачите, така сама кормова, яку я сьогодні придбала. А, до речі, кормова крейда 30 гривень, 2 кілограми. Ну, таких домашніх мішаних курей, оце мені саме більше вони подобаються, якщо чесно. Можна періодично вливати якусь породу в мішані кури. Ну, хтось може скаже, що це там якесь неправильно, навіщо переводити породу. Це сірка, ось кормова сірка також додаю. Зараз глибока осінь і вони зараз ще якраз не всі долиняли. Їм треба зараз активно опірення нарощувати перед холодами, то я сірку додаю. Значить, хтось мені може зараз сказати, біотин також довіддаю, цей вітамінний комплекс, щоб він вже не залишався. Ось, що хтось мені скаже, навіщо переводити породу? Ну, тобто, якщо порода є порода, так, рибу зараз, де там тіри, риба, тут нема. Що краще породу тримати в чистоті. Ну, дивіться, в кожного свої, я вважаю, вподобання, в кожного свої якісь, не знаю, вимоги до птиці. Може, не всі хочуть тримати чистокровну птицю. От, наприклад, з нечистокровною птицею, з різнопородною, як у мене, набагато простіше. Ти собі всіх разом тримаєш, у них продуктивність гарна, за рахунок того, що схрещуються різні породи, вони виходять по імунітету дуже сильні, несуться чудово, мають м'ясні показники високі. Ну, от мені, наприклад, такі різнопорідні дуже подобаються. Ось, є, звичайно, що люди, які тримають тільки породних, і таких курей не признають. Мені, наприклад, отакі різнопорідні дуже подобаються. Мені ще подобаються вони тим, що вони завжди, коли лупляться курчатка, не знаєш, яке забарвлення вийде, не знаєш, чого очікувати. Це дуже цікаво. Плюс вони на багато років, вони гарно розмножуються і немає проблеми, де знайти породного, чисто породного півня. Треба їздити, десь шукати, передавати тими поїздами, автобусами. Ну, коротше, для мене це такий варіант взагалі не підходить. Мені подобається і абсолютно влаштовують вони. Диви, горобці впали хмарою. А ну кс! Коротше. Але, звичайно, що є і породи. Ну, тобто, є в мене порода кохінхін, я тримаю їх окремо. Спеціально я їх не шукала, щоб завести. Так вийшло, що ми поїхали до однієї людини там, до знайомого, побачили в нього, закохалися в цих курей і вирішили їх тримати. Для них спеціально збудували вольєр, і вони окремо. В цьому році через війну так сталося, що в мене австралорпи з'явились на подвір'ї. І я вирішила, чи вводити мені цих австралорпів в основне стадо. Сюди. Тіп-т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 іп! Ідіть! О, побачив! Дивіться, як біжить! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп! Чи тримати все-таки їх окремо. І так само з'явилася оця барвиста бірківська, чи борківська. То я вирішила, що барвистих з'єднаю сюди влию нову кров. Це завжди корисно на господарстві, тому що я багато років до війни вливала нову кров якоїсь породи, наприклад, сюди вмішаних, і виходило в мене чудове плем'я. Ось, так само у мене з'явились чубаті, голошийки, бородаті, різні, дивіться, молоденька курочка бородата.
Ось, то я вирішила, або я буду вводити в основне стадо барвистих, або австралорпів. Так як австралорпів більше їх, і я більше впевнена в тому, що це дійсно чиста порода, бо це зовсім з іншого господарства, не з того, що я барківських брала, то вирішила, що австралорпів буду тримати окремо. Ну так я зараз планую це зробити. А там воно, як Бог покаже, так воно і буде. Ну, цих мішаних, що з інших господарств також, бачите, з яєць, вони ще трішки підростуть, зараз похолодає, морози вдарить, і вони всі будуть жити тут. Австралорпи будуть окремо жити, кохінхіни, так як і жили, будуть окремо жити. І бентамочки в мене з'явились. Ну, карликів то по-любому потрібно тримати окремо. Побачимо, який в мене буде від них думка яка. Ну, тобто, попробую потримати і подивимось, що з того вийде. Ось. Так що я б рекомендувала брати домашніх мішаних курей і не морочити собі голови, якщо там хтось не має на меті займатися прям чистопородним розведенням. Ну, в породі є такий великий плюс, що можна продати інкубаційне, наприклад, яйце і курчаток за дорожче. По суті, породна птиця їсть тільки саме, а коштує в 2-3 рази дорожче. Ну, по цій самій причині я й завела кохінхінів, зараз ось австралорпів. Ну, думаю, то ну я не спеціально їх шукала, але собі подумала, якщо я вже завела собі породу ще одну, ну, дві, там, бентамки ж також, але зараз поки не про карликів мова йде, то думаю, чого мені не тримати їх окремо, якщо буде можливість. Так, а де відро те біле? Що я туди... Його тут нема, напевно, це прийдеться брати, щоб рознести зараз корм. То чому б не тримати? Все-таки ще трішки місця є, багато місця в мене на господарстві нема, щоб можна було взагалі дуже багато порід тримати окремо. Навіть якби в мене було, я вам так скажу, дуже багато місця там, багато землі, можливості займатися чистопородним розведенням курей, так, ну, в таких масштабах більших, ніж зараз, то я б все-таки тримала, все одно в мене був би загон, чи там основний двір, де я б тримала таких мішаних курей, незалежно від того, скільки було б в мене місця. Так що мені вони просто подобаються. По всьому. Абсолютно. Ось. Їж. Ой, Боже. Ой, Боже, так їсти хочуть. Ніколи не годували качок. Бідних качок. Що ти там? А ну, що там твоя біла красотка? Іди, та-та-та-та-та-та, іди. Діть їжте. Так, нема тут пацюків. Здохлих. Бо тут... Таке діло нехороше. Вон там вони щось клубилися. Чого сюди відкриті двері? Тут мають бути закриті двері, щоб сюди ніхто не заходив із качок поки що. Поки ми їх витравлюємо, то треба, щоб тут були закриті. Так. Так що така в мене думка. Ось, можна тримати пару порід для того, щоб якось окупати всіх інших, наприклад, безпородних, безпородні чи різнопородні. Мені не подобається слово безпородні, тому що все одно воно все складається з якоїсь породи. Ось різнопорідних тримати для себе, для яйця, для цього, для м'яса. Ось. Породних тримати більше для того, щоб, наприклад, якусь курчатку продати, вернути там якісь затрачені копійки на ті корма. Ось, але я вам так скажу, що попит і на інкубаційне яйце, і на цих курчаток у різнопорідних курей взагалі не нижче, ніж у породної птиці. По-перше, вони дешевше коштують, але їх кількість більша. По-друге, ну як кількість більша, вони то і їдять більше, якби, якщо так розібратися. По-друге, також людям подобається по імунітету, по всьому. Так що тут уже кожен вибирає, що він хоче. Ну що, давайте, пішли їсти. Пішли їсти! На, ти тю-тю-тю! Оно, оно, пішли! Тіп-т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 іп! Кокаїнки! Тю-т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 ю! Нате, нате вам, нате! Тю-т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 ю! Нате, йдіть! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю!
Тіпа-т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 іпа. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть, їжте. Кш-кш-кш-кш. Давайте, тікайте звідси. Кш. Давай, виходьте, я хочу цю сітку закрити. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходь, Петруша. Кш. Так. Так, щоб вони на неї не вилітали просто. О, все. О, диви, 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 диви. Ні-ні-ні-ні. Ох, ти ж паразит. А ну назад іди. Я тебе з цього виводка вигнала чого? Щоб ти сюди зайшов? Назад іди. Коротше, вітер тут халабуду цю розкрив, а півник тут не буде жити. Я його звідси вигнала. Він тут ні. Він має звикати вже до цього місця і до цього стада. Все? Диви, диви, кого образили. Образили такого півня. Мого зайця такого. Так. Тут у мене такий камінь є. Вітер подув, то воно все, бачите. Це таке тимчасове ми тут зробили, щоб ці кури не лізли. Ми тут зняли сітку, у нас тут колись сітка була. Ось. І зараз перекрили, щоб ті з цими курми не змішувалися. Ось, якось так. Все, зараз піду інших ще нагодую. Тим ще більше насиплю, цим зараз сюди ще насиплю. Діть, ідіть. Ідіть сюди. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Ідіть, мої хороші, ідіть. Ідіть, повідайте тут, бентамочкам ще ж треба занести. Нате. Он, їжте, їжте. Ваш вольєр. Ви тут собі королюєте. Їжте, їжте. Зараз я ще бентамкам там, крикунам малим. Ходіть, ходіть, ідіть, я вам тут також насипала. Ідіть, ідіть, їжте. Фух. Диви, горобців скільки? Це пшеницю виїдають, ту, що ці не встигли довиїдати. Бандіти. Треба вже більше, до речі, варити картоплі, тому що вже маловато. Треба вже цілу каструлю варити їм, наварювати. Горобці, ану валіть звідси! Ходіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп! А тіті, хто такий тут? О, хто ті такий? Шпандюки малі! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Нате! От ти подиви, куди? Давайте цим ще дамо. Куди? Ану, кш-кш-кш-кш. Ану, тікайте. Ану, брось. Диви, диви, диви. Ось то-то-то-то-то. Нате. Ану. Їжте, їжте, молодці. Хто це тут поламав собі сідало? А? Їжте, їжте картоплю. Все-все. Ко-ко-ко-ко-ко. Так, 3, 5. Так, 4, 5. Так, зараз я порахую. Так, ладно, будемо всіх разом рахувати. Це важко. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Має бути 23. 15, 19, 20, 23 всі. Так. Це разом з півниками. А що таке? О, все. Тю-тю-тю-тю, що ви там посідали? Позажурувалися. Кокаїнки? Тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть, виїдайте там. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, діть, я вам відкрию, ви хочете до себе, да? Я бачу, що ви вже набігалися і хочете до себе, ідіть. Ідіть, мої хороші, ідіть. Ідіть, ідіть, мої, ідіть.
Чу-ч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 у. Ідіть, мої хороші, ідіть. Нате вам сюди. Нате, нате. Курка стара не йде сюди. Ідуть тільки молоденькі. Ідіть, ідіть до себе, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, заходьте до себе, ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Он до себе йдіть, чубані. Давай, давай. Отак, молодці. До себе йди. Іди до себе заходь. Бігом. Хай їдять. Все, все, все. Закрила їх тут. О, о, дивіться, дивіться. Боже, яке маленьке кролиня вже вилізло. Воно. Чудо мале. Ага, тоже.